Це заслужена вчителька України Олеся Калинич. Попри молодий вік, її досягнень уже не зрахувати. У 2015-му вона перемогла у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». Згодом стала наймолодшою заслуженою вчителькою України. Відтоді її професійна кар'єра почала набирати чималих обертів. Вона випустила кілька навчально-методичних видань з української мови та літератури, стала співавторкою підручників з української мови та навіть чи не першою у області відкрила власний інстаграм-блог, де мотивує школярів краще вивчати українську. Блог по сьогодні, зараз у мене, здається, там 2,5 мільйони переглядів. Ми активно спілкуємося з освітянами, він впізнаваний. В мене там ще така адреса блогу, з маркетингової точки зору, неправильна, тому що вона довга, багато цифр незрозумілих і букв. Але оскільки його вже впізнають, то мені порадили не змінювати нічого. І блог у мене орієнтований більше на освітян, на вчителів, на батьків, на дорослу аудиторію, так сказати. А для дітей я завела окремо інстаграм, і з учнями ми працюємо в інстаграмі. І от я бачу, якраз сповіщення прийшло. Зараз триває марафон для підготовки до ЗНО, і учні активно там працюють. Жінка каже, працюючи у школі, намагається не мислити стандартами, а додавати до всього трохи креативу. Саме тому і виникла ідея створення інстаграм-сторінки. Ідея марафону в мене народилася ще 3 роки тому. Я теж випускала 2 11-ті класи, і хлопці у мене там були такі сміливі. Вони мені так і казали, ми все одно нічого не будемо повторювати, от не цікаво, мотивуйте нас. І так з'явилася думка мотивації в соцмережах. Учні сказали, що вони сидять в інстаграмі, і відповідно я думаю, якщо дитина гортає сторінку в інстаграмі, потрапляє на якийсь мій допис, то вона мимоволі прочитає його. І нехай вона не читає там якісь, коментарі до незрозумілих фотографій, а нехай прочитає коментарі про, наприклад, Марусю Чурай, Ліни Костенко. Пані Олеся розповідає, вчителькою стати ніколи не мріяла, все склалося зовсім випадково. Та сьогодні цю професію вона б не змінила на жодну іншу. Каже, завдяки школі вона перебуває у постійному русі, як фізичному, так і духовному. В школу надсилають різні пропозиції на конкурс, і нам, вчителям, завжди пропонують брати участь в різних конкурсах. І я взяла участь в конкурсі на найкращий урок, відкритий урок, такий журнал онлайн від платформи «Освіта.UA». Надіслала туди свій урок і забула про це. І тут приходить у нас лист до школи, диплом, відзнака, що мій урок переміг в конкурсі. І це мене, звісно, вже спонукало, мені стало приємно, я зрозуміла, що я можу ще щось робити. І ось так. Потім був вчитель року, я готувалася до конкурсу вчителя року. А потім, розумієте, коли ця вже планка переможець всеукраїнського конкурсу, коли ти найкращий вчитель України, то ти просто не маєш права здатися, робити щось не так, і це вже стає способом життя. Я по-іншому себе не уявляю. Одне з найбільших досягнень у професійній кар'єрі Олесі Калинич – звання вчителя року 2015. Хоча багато розповідати про це жінка не любить, бо соромиться. Каже, перемогу не ставила собі за мету, просто робила те, що подобається, і все склалося само собою. Я не ставила собі мету перемогти і мати перше місце. Я просто хотіла виступити достойно, тому що ти не представляєш сама себе. Коли ти йдеш на міський етап, за тобою школа, ти обличчя школи. Потім, коли ти представляєш місто на області, ти представляєш місто, ти не можеш будь-як зробити роботу. Ще що дуже хочеться, щоб усі бачили, що це справді реально. І приклад навіть моєї перемоги, чи приклад того, що я роблю вже на всеукраїнському рівні, це приклад того, що будь-який учитель із звичайної школи, з провінційного містечка, чи навіть села, бо я мешкаю в селі, може досягти того, чого захоче, але потрібно працювати. Після перемоги у конкурсі пані Олеся отримала звання заслуженої вчительки України. Це досягнення стало для неї неймовірною мотивацією не зупинятися. Жінка випустила навчально-методичні видання з української мови та літератури, аби допомогти учням краще підготуватися до ЗНО. Стала авторкою підручників з української мови, а згодом навіть спільно з колегою організувала громадську організацію «Інноваційна освіта Закарпаття». Вона активна освітянка.
Я активна освітянка. І ось, напевно, ми десь вирішили об'єднатися для того, щоб проводити якісь цікаві заходи для наших освітян. Адже, на жаль, якось склалася думка про Закарпаття, що в нас якось всі такі пасивні. І нам захотілося змінити таку думку, показати, що закарпатські вчителі не байдужі, вони активні. В нас дуже багато творчих вчителів, в нас є люди, які хочуть, можуть, вміють працювати, але, на жаль, про це не знає загал. Пані Олеся додає, на досягнутому зупинятися не збираються і переконана, попереду чимало нових перемог та звершень. Головне – працювати над собою, любити те, чим займаєшся і завжди вірити у власні сили.